що можна забирати? Куди забирати? Ми так забираємо, ми так забираємо. А що ви хочете за каравай? А що ви хочете безплатно? Ні, за безплатно ніхто каравай не дає. Що там? Три кілі конфет. Ой, маловато. Маловато? За такий хороший каравай і такий конфет мало. Ми сиділи, квітки робили. Убирали так його, щоб він хороший був. Хоч зільоти. Отраси кишенями. Добре, коровай хороший, віддам всі гроші. О, так! О, забирайте, дівчата. О, пойдет! Ну, все, ми віддаємо мої коровай. Віддаємо. Ой, саду, калина цвіти, ой, саду, калина цвіти, дармо жей, до комори йди, дармо жей. Щоб дівчата і хлопці, дівчата замуж йшли, а хлопці женились. Давайте! Ну все! Все, коровая убрали. Зараз пора, буде й молодих уже. До Венца їхати. Все, підемо. Аплодируємо. Може, погода.